На Закарпатті центри надання адміністративних послуг відновлюють роботу та надають допомогу вимушеним переселенцям. Фактично всі ЦНАПи в нас працюють по програмі «Турбота», тобто допомагають вимушено переміщеним особам, переселенцям, а також людям, які втратили свої домівки, можна звертатися і отримувати послуги безпосередньо у кожному ЦНАПі, де звертається людина. 67 700 вимушено переміщених осіб звернулися до ЦНАПів на Закарпатті та отримали допомогу з різних питань. Багато з них шукають житло, де поселитися. Тобто ці ЦНАПи фактично слугують як штабами, які допомагають з розселенням, підшукують житло, а також вже ЦНАПи починають працювати і надавати різні сервіси. Тобто вже можна отримати десь паспорт. Є вже такі ЦНАПи, де ми запустили паспортні послуги. Зараз вже запустили будівельні послуги. З кожним днем все більше і більше послуг зараз запускається в наших ЦНАПах. Як працює держава, тобто які сервера дозволяє запустити, так само і наші ЦНАПи запускають цю роботу. ЦНАП Ужгородської міської ради працює з першого дня війни в звичайному режимі. Скасували онлайн-запис та онлайн-чергу, оскільки зменшилась навантаженість. Ми обмежені на даний час щодо переліку надання адмінпослуг, оскільки державні реєстри не працюють, вони закриті. Не працює зараз дуже важливий для нас реєстр Міністерства юстиції, в якому реєструвалися бізнес, підприємці, юридичні особи. Ми не можемо зараз цього здійснити, також не можемо припинити їхню діяльність. Не працює реєстр тергромад, і ми не можемо реєструвати місце проживання чи зняття з реєстрації місця проживання громадян. Також не працює реєстр речового права, не може відбутися реєстрація якихось майнових прав чи любих правочинів щодо нерухомого майна. А також не працює реєстр будівельної діяльності. Надають ті послуги, які не потребують роботи у реєстрах. Це здебільшого послуги щодо встановлення статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, встановлення опіки над малолітньою дитиною, видача архівних довідок, архівних рішень, видача довідки про кількість, про реєстрацію місця проживання особи, але тільки по місту Ужгород, оскільки ми маємо свою муніципальну базу даних і нею зараз можемо керуватися в своїй роботі. Також надаємо послуги паспорт вивіски комерційних приміщень, паспорт літнього майданчика і паспорт прив'язки тимчасової споруди для ведення підприємницької діяльності. Також Олександр Пацкан розповів про нову, ініційовану урядом програму, спрямовану на підтримку внутрішньопереміщених осіб. Усім вимушеним переселенцям з гарячих точок будуть надавати фінансову допомогу. Всім переселенцям, які звертаються по допомогу, які показують документ відповідний, що вони є переселенцями, які стали на обліку тій чи іншій громаді, дорослому населенню, зараз держава через Дію пропонує отримати 2000 гривень на підтримку як соціальну допомогу, де на кожну дитину можна отримати 3000 гривень, тобто батьки звертаються і можна отримати цю допомогу.